Звичайна дорога у Макарівському районі на Київщині. Навколо жодних опізнавальних знаків, але мешканці одразу кількох навколишніх сіл знають. Це автобусна зупинка і користуються нею ледь не щодня. Але тепер прийти сюди або, бодай, носа з хати висунути бояться усі місцеві. Адже на ось цьому полі за кілька сот метрів від дороги знайшли напівоголену задушену жінку. Із кривавим слідом на шиї та кляпом у роті. Доки цю без перебільшення жахаючу новину налякані селяни передавали з уст в уста, з'ясувалося. Загибла 66-річна Антоніна Федорівна мешкала у місті Вишневому. Це за 60 кілометрів звідси. Пенсіонерку вже кілька днів шукали схвильовані родичі. Один день родичі проводили самостійно пошуки, другий день, третій день, коли вже прочосували кукурузу. Її знайшли родичі. Але що жінка робила так далеко від дому? Антоніна Федорівна мала дачу в селі Диминівці. І на вихідні, як завжди, приїхала поратися по господарству. Часник якийсь був, вона приїхала викопати, може, якусь вишню, і поїхала. Вона приїжджає коло часу, йде в 3 часи, коло 4 вийде на автобус. Кілька років тому автобус до Диминівки скасували. До знелюднілого села приїздять переважно дачники. І зараз, аби дістатися звідси до найближчої зупинки, потрібно подолати справжню смугу перешкод довжиною у 3,5 кілометри. Того дня, попоравшись на своїй дачній ділянці, Антоніна Іванівна рушила у напрямку автобусної зупинки ось цією стежкою. Дорога досить нелегка, особливо для літньої жінки. Потрібно продиратися через чагарі, проходити по ось таких хитких кладках, але це нікого не лякає, бо місцеві кажуть, уже звикли. Подолавши лісові хащі, жінка вийшла на польову дорогу, навіть не підозрюючи, що це останній у її житті маршрут. Адже десь тут на неї уже чекав убивця. Нападник раптово накинувся і затягнув нещасну в гущавину. Вочевидь, вона несамовито пручалася, бо місце розправи геть витолочене. Та чому душогуб обрав за жертву саме Антоніну Федорівну? Хотів пограбувати? Але ж окрім вишень із садка та кількох гривень на проїзд, вона з собою нічого більше не мала. Припустили навіть, що все сталося через роботу. Адже працювала жінка не де-небудь, а у Верховній Раді України, і її тут знав ледь не кожний нардеп. В прошлом году мені пощастило з нею 2 тижні роботи, тісно ми кожен день працювали вместе. Це була замечательна жінка, дуже добра. Ну, всі вітаються, да, і приносили сьогодні цвіти, говорили теплі слова, називали її ось тетя Тоня. Всі любили її. Та в те, що звичайну гардеробницю, хай вона навіть працювала в парламенті, вбили за державні таємниці, колеги, звісно, не вірять. Перевірки, які зараз проводить поліція, вказують геть на іншу, жахливу правду. Ходили, вчора цілий день їздили, брали ДНК з чоловіків. Її знасилували і вдушили. Страшно, думаємо, хто це такий, не знаємо. Ну, ми на своїх нікого не думаємо, думаємо, це чужий якийсь. Це просто не вкладається у голові, але припускають, що на літню жінку напали, щоб зґвалтувати. Ймовірно, нелюд ще й ретельно готувався до цього мерзенного злочину. Адже коли затягнув Антоніну Федорівну в кукурудзу, то мав на поготові кляп, яким закрив їй рот, аби не кричала. А потім задушив жінку шворкою. Чи встиг він поглумитися над пенсіонеркою перед убивством, встановить експертиза. Але місцеві вже будують версії, що в лісі орудує маніяк. Страшно ходити. Так у нас, ну, автобуси не їздять, ходимо в друге село. Бояться всі. Не знаємо вже, хто ще нікого не зловив. Тим часом у гардеробі, де працювала Антоніна Федорівна, порожньо. Лише червоні троянди, які залишили тут на її честь. У поліції кажуть, обнишпорюють кожну домівку, але підозрюваних у звірячому злочині поки немає. А от мешканці сіл, біля яких жінку хтось безжально позбавив життя, бояться, що вбивця вже придивляється до нової жертви.